Органна зала Хмельницької обласної філармонії була переповнена. Глядачі розташувались навіть на балконі. Школу хорового співу презентував жіночий хор Київського інституту музики імені Глієра під керівництвом художнього керівника і диригента, заслуженого діяча мистецтв України Галини Горбатенко. Потрясаючий колектив, ми чуємо, бачимо їхній спів, їхнє співзвуччя, їхні тимбральні злиття. Тобто фантастичний спів. Дуже радий, що мені вдалося показати найкращий, на мою думку, студентський колектив. Ну і для нашого міста це теж є знакова подія, тому що наш фестиваль вібрав цього року в себе найкращі, найпотужніші хорові колективи України, як студентські, так і професійні. Колектив має багато творчу біографію, презентує вітчизняне хорове мистецтво в Україні та за її межами. До його репертуару входять кращі твори світової хорової музики – від епохи Відродження, класики, романтизму до обробок українських народних пісень. Глядач чудовий, мені дуже подобається, як сприймають твори і, так, знаєте, краєм глазу бачу молодь, да? І те, що молодь – це ж, мабуть, студенти, так? І вони сприймають дуже жваво. Особливо музику, от яку я також ціную, таку сучасну, знаєте, от, цікаві обробки європейської музики і так далі. З цікавістю, то мені це дуже приємно. В маленькому містечку, ну, відносно Києва, це невелике містечко. Ну, це, я думаю, що це просто таке, знаєте, событие, яке от просто браво. Глядачів переповнювали емоції. Після кожного виступу лунали гучні оплески і крики «Браво!». Цей хор – це високе мистецтво показує сьогодні, і репертуар такий різноманітний, і класика, і народність. Професіоналізм, як вони повністю душею співають, це мені найбільше сподобалось в хоресті. Завжди і було, і так буде, що хоровий спів – це душа України. Тетяна Ворожцова, Юрій Чужний зі співочої асамблеї для інформаційного випуску.